Головний символ Нового року в області складається з 360 ялинок висотою від метра до п'яти. Виростили їх у Хмельницькому лісовому господарстві. Одна ялинка в середньому 362-61 гривна ялинка. В середньому. Ну там у нас різне, там же ж різні ціни. Ну в середньому ціна така. А загалом 22 тисячі. Утримуватиме ялинку спеціальна 19-тонна конструкція з бетону та металу. Загалом висота складеного дерева 28 метрів. Це на 4 метри вище, ніж у столиці. Ще дві ялинки ставимо біля Шевченка одна і по проспекту Миру біля Селістри. Там по 165 ялинок, висота 16 метрів. Там теж на конструкції. І дві ялинки ставимо мікрорайони Гречани і мікрорайон Раково. Там живі ялинки висотою по 8 метрів, без конструкції. 4 дні, 16 чоловік і головна новорічна ялинка області готова. У п'ятницю її прикрасять гірляндами, а в понеділок всю картину доповнять 920 іграшок та 450 метрів дощику. Офіційно урочисто засвітять ялинку на День Святого Миколая, 19 грудня.